Доброго вечора. Це програма «Пряма мова». Гість у студії – відомий лікар-блогер Павло Сільковський, який у своїх блогах не боїться висловлювати власну думку щодо процесів у медицині і не тільки. Доброго вечора. Рада вас бачити у цій студії. Павле, скажіть, будь ласка, звідки така демократичність і таке вміння йти всупереч загально прийнятим думкам або думкам, які побутують переважно у соціальній мережах, у суспільстві і так далі. Ви українець? Так, звичайно. Хоча десь там в мене трохи тече польська кров, тому що мої предки поляки, але загалом я і українець, і відчуваю себе українцем, і якби пишаюся тим, що я українець. А звідки це? Я не знаю, чесно кажучи. Я не проходив якихось там спеціальних тренінгів, наді мною не працювали. Я не працював, щоб там іти десь всупереч. Просто мені подобається, не подобається, я виступаю і підтримую те, що відповідає якимось законам або логіці, або такому чимось іншому. І все те, що десь просто якось нав'язується, і воно не підкріплене нічим, ніякими там, ні науковими даними, ні логічними. Я не можу бути в тому. Я впродовж цього питання першого запитаю. От знаєте, часто густо ментальність людини, світосприйняття формує оточення. Особливо, якщо людина має там можливість якісно навчатися десь, де інде, або спілкуватися. Ви де навчалися? Ви теж в Україні навчалися, освіту здобували? Так. Освіту я здобував в Україні. Звичайно, і в школі, і в коледжі, і в університеті. А вже потім, після університету, я мав можливість їздити, стажуватися там в Сполучених Штатах, в Польщі я був, а потім з медичними місіями об'їхав декілька так найбідніших країн світу, там Гаїті, Мексика, Кенія в Африці. І це, до речі, теж дуже сильно розширяє світогляд. Не лише, коли ти буваєш там, де краще, там, де багатше, але й там, де бідніше теж. То це так. Але загалом, так, освіту здобував тут. Власне, я запитала про освіту і про ментальність, тому що от ви розкрили суть питання, нашарування все-таки було. Не лише в Україні. Так. І це дуже відчувається, що ви отримали цей досвід спілкування за межами нашої країни. Однозначно, особливо в питанні от відкритих реанімацій, де я був одним із таких активістів, так. То це теж дуже сильно на мене вплинуло стажування в Сполучених Штатах, коли я б туди приїхав і побачив, що там все по-іншому. Якщо я прийшов на роботу в реанімацію і подивився, двері закривалися, пацієнти були по одну сторону дверей, а їхні родичі були по іншу сторону дверей. І якби мені не подобалось це, я десь відчував всередині, що це неправильно, але я якось не розумів, яка може бути інша модель. І от коли я, наприклад, поїхав в Сполучені Штати і побачив там, що там все відкрито, туди люди заходять, і я здивувався, чому, як. І лікарі мені пояснюють, що а як же може бути по-інакшому? Якщо дитина, наприклад, важко хвора, то мама обов'язково має бути біля неї, тому що про яке одужання може йти мова, якщо вона не тут. І я зрозумів, дійсно, коли нас там лякали якимись там мікробами, які ти можеш занести у відділення, наприклад, але при цьому там працівники відділення ходять там туди-сюди, виходять з відділення, і вони там не передягаються спеціально. Тобто працівники відділення не заносять, а інші заносять, ніби виходить, так. Да. Але коли оця модель працювала, і ти не бачив чогось іншого, то якось ти це сприймав. Так? Коли ти мав можливість порівняти, тоді, звичайно, вся ця парадигма ламається, і ти розумієш, що потрібно повертатися до людяності, повертатися до того всього. Більше того, я вам скажу, інколи бувало так, що коли, наприклад, відділення, там поступали якісь там діти, якісь там медпрацівників, ще щось, то якби для них знаходилося місце там прийти і бути там з ними. А якщо то інше не знаходилося, то і таке інше. Тому, звичайно, от такі от порівняння, от такі от можливості десь побувати. Ви ламаєте стереотипи. Скажу, що власне моє спілкування з вами, хоча воно було через соціальні мережі, розпочалося з цього поста про відкриті реанімації. І ви були на часі. Я зараз розкажу, просто інтерв'ю я беру у вас, але я вам розкажу, як от один пост може вплинути там та або одна зустріч. Я була волонтером в дитячому онкології.
онкологічному відділенні, і коли ми спускалися звідти, це було біля реанімації, і сиділа молода пара, в якої щойно померла дитина. І їх туди не пускали, вони просто сиділи, обійнялися і плакали. І я собі подумала, ну це ж така біда, там померла твоя дитина, а ти знаходишся за межами. Це просто жах. Ця дитина вмирала між чужими людьми, і ця пара не відчула просто, не побачила останні тут подихи життя своєї дитини. Мене це вразило. І ви знаєте, і тоді ваш пост був просто на часі. З того моменту я про вас от якось так почала більше дізнаватися, і про людину мені стало цікаво. І надалі, по суті, всі ваші пости були точно такого самого спрямування, як про відкриті реанімації. Це стосувалося і коронавірусу. Скажіть, зараз ми про це поговоримо трошечки ще, про ваш блог. Скажіть, коли от вам вперше захотілося написати? Відкритою так от, просто. Ну, це сталося, коли я працював в лікарні, і в мене часто бували нічні чергування. Та? І якщо там в день ти працюєш зайнятий, десь сім'я, діти, то на чергуванні бувають такі чергування, що ти просто не присядеш, ти цілу ніч працюєш, а бувають такі чергування більш-менш спокійні, і ти маєш час, але все одно ти маєш пильнувати, тому що це реанімація, і все може статися в будь-який момент. І тому і я просто тоді сідав за комп'ютер і читав щось там собі, читав, якусь інформацію отримав. І потім виникло бажання, а чому я сам не можу написати? І я почав просто ділитися своїми думками і якимись своїми історіями, які я переживав, в тому числі в професійній своїй практиці або таке інше. Ви блог ведете лікаря лише у Фейсбуці чи в інших соціальних мережах? Я пробував заходити в інші мережі, але я побачив, що я не маю такого фідбеку і цікавості. Можливо, я би мав, я не маю стільки часу для того, щоб відслідковувати всі мережі. Інколи я можу, наприклад, там скопіювати пост і поставити його в Інстаграм, але це дуже, дуже нерегулярно. Тому якби основна моя мережа – це Фейсбук. Скажіть, ваш фідбек, от, наприклад, від підписників, коли розпочався? Не зауважили? Я не зауважив. Я просто можу сказати, що я побачив, що напевно найактивніше це проявилося, от коли прийшов ковід. Але загалом спілкування було ще раніше. Про наповненість ми ще поговоримо. Тепер скажіть, а не думали, наприклад, сьогодні багато блогерів заробляють гроші своїм блогерством? Угу. Вас як з цим? Ні, я якби якісь там думки приходили, але я не розвивав цю думку, тому що я маю іншу роботу. Якби я маю роботу лікаря, вона мені приносить ця робота задоволення. І все це просто як хобі, можна сказати. І коли ти чимось наповнений, інколи ти просто хочеш чимось поділитися. Павле, ми живемо в такому суспільстві, щоб кожна людина не писала, якщо це її оригінальні думки, в неї завжди є і прихильники, і, звичайно, противники того всього. Вам писати в рази складніше, тому що ви лікар. Відповідно, навколо вас оточують вас колеги-лікарі, які думають не так, як ви. Ваші відчуття? Відчуття на початках, коли в коментах я якийсь отримував негативні коменти, або інколи навіть образливі, я трохи боляче на це реагував і думав взагалі про те, щоб припинити це все і навіщо воно мені потрібно. Але з часом якось людина до всього звикає. І я так само звик. І в якійсь порі я просто навіть, можна сказати, і перестав особливо звертати увагу, що там люди пишуть в коментах. Інколи коли є час, я можу там так переглянути, але навіть не всі коменти я перечитую. Тобто вас там сотні коментарів. Так, я собі пишу якби те, в чому я переконаний. Ось, і потім інколи гляну, і там звинувачують. В чому тільки не звинувачують, я думаю, хай собі люди пишуть. Вони випишуться, можливо, їм легше стане від того. Ось але ви от як читаєте ці коментарі і бачите, наше суспільство насправді агресивне, правда, сьогодні? Так, звісно. Причому взагалі, якби ці останні події, напевно, вони поляризують нас ще більше людей. Поляризують за тим, як ти хворів, не хворів, вакцинувався, не вакцинувався, як ти ставишся до того. Дуже багато чого. Ну, я вам більше скажу, мені вдалося, от уже в епоху пандемії, це ж коли вже відкрилися кордони, я літав в Сполучені Штати знову. І мене це теж дуже вразило, тому що це не лише у нас, я би сказав, це глобально. Так, якщо раніше, я бував там і раніше не один раз,
І весь час мене оце вражала оця американська посмішка. Можливо, вона не щира інколи, можливо, але вона приємна. От коли люди посміхаються один одному на таможні, в магазині, в установах різних, це дуже приємно. І ти посміхаєшся у відповідь. І я почав це практикувати якби в своїй країні. І теж часто натикаюся на те, що чого ти зуби шкіриш, ну ніби в такому плані. Але насправді це приємно, коли люди посміхаються. І ось я приїхав оцей раз і люди просто, знаєте, як шарахаються один одного. Відійди від мене, тримай дистанцію, відійди від мене, маски, там все, і такі. І немає цих посмішок. І люди якісь такі стривожені просто. Оцей рівень тривоги, він відчувається, здається, відчувається в повітрі. І тому це, ну, мені, я був дуже так неприємно вражений цим. Ви заторкнули тему ковіду. Скажу, що вона сьогодні актуальна, хоча в нас програма не медична, але це суспільні проблеми чим живе сьогодні світ. Так. Ви знаєте, я абсолютно прихильниця вашого блогу, не знаю, але якось те, що ви пишете, воно відгукується в мені, хоча я зовсім не маю медичної освіти. Тобто мені близько, це такі приземлені прості речі для розуміння, для сприйняття. І, наприклад, я з вами на одній хвилі. Але я бачу, що пишуть люди, я розумію, що багато антагоністів того всього. Тепер, от, власне, про ковід. Скажіть, ви пишете як лікар, ви так. пишете зважено, ви пишете з власного досвіду чи з досвіду пацієнтів? Звідки ця інформація? Це мій власний досвід і це мої історії. Я, коли це все почалося, і почалася така масована інформаційна атака про те, що от там так буде і все, просто ми там всі повмираємо, і трупи будуть валятися на вулицях, і пішли оці відео з Вухання, де там люди падали на вулицях, і просто домовини їм автомобілі там з Італії, і все інше таке, знаєте, це все так якби насторожувало, де люди полякалися, і я намагався заспокоїти людей. Я знаю, що коли я навчався, нас так навчали в своїй практиці, я бачив, буває, пацієнт просто вже готується мало не помирати. Ти прийдеш, заспокоїш його, подаруєш йому якусь надію, просто словами. І дивися, людина вже ожила, людина все. В мене був пацієнт, мої пацієнти на роботі це діти, але як ти лікар, тебе оточує багато і дорослих. От чоловік один, він вже ходив собі, мислив, що в нього там рак, він почав худнути, вся його родина почала переживати, його там все перевіряли, всі, ніби нічого такого не знаходили. І він перестав їсти, він вже в нього такі депресивні думки пішли. І в якийсь момент ми були знайомі раніше, і от ми зустрілися. Ми почали говорити, він почав мені розказувати. Я говорю, послухай, то тут симптоми ніякого не рака, тут симптоми там гастродуоденіт або вираз кишлунку. Попробуй зробити те, у вас все буде добре, у вас нормально, ви будете собі там жити. Все це. Через деякий час дзвонить мені його дружина, говорить, мій чоловік ожив, він знову почав жити, ми поїхали з ним на відпочинок, в нас все наладилося в сім'ї, він вже не в депресії, дякує мені, все, я вас хочу там в ресторан завести. Я нічого такого не зробив, ми просто з ним поговорили. Ви нічого не зробили, але ви трапились тій людині в той момент, викликали довіру, налаштували, розумієте, це дуже важливо, так. коли лікар налаштує, скаже добре слово. Так. А не навпаки, гнічуть атмосферу за жінку. Так, вони живуть на сьогоднішній день, ці люди живуть взагалі в іншій країні. Час від часу вони дзвонять до мене, вже пройшло багато років з того часу, і це, ну, можна сказати, такі мої друзі. Тепер, хоча ми були просто так знайомі, а так подружилися. І таких прикладів я можу приводити багато. І коли це прийшло, все почалося, і люди в таких депресіях, все позакривалися, почали там, я не знаю, просто все робити. Я намагався заспокоїти людей. Ну, якби, звичайно, я не говорю про те, що немає проблеми, але не все так страшно. У нас все одно є надія. Коли всі позакривалися, я говорю дітям своїм, ви виходьте на вулицю. Діти виходили на вулицю, а сусіди не пускали своїх дітей, навіть і мої діти гуляли навколо. Не повірите, я живу в приватному секторі, і в мене бабусі вікна мили в масках.
Та. Перед Великоднем, тоді, та. Коли була перша хвиля. Так, і ми виходили, я виходив з дітьми, ми просто гуляли, бо воно все було закрито, якби ми там менше було трохи роботи. І ми гуляли, а інколи зустрічався з тим, проїжджала якась машина, і люди дивилися на нас, як з іншої планети на когось. І я своїм прикладом показував, що перебування на повітрі, ну, зрештою, це не щось нове. Нас так вчили в університеті, так завжди було. Коли приходить інфекція, і ти десь ховаєшся всередину, то якраз всередині вона концентрується, ти всередині починаєш хворіти. Потрібно навпаки виходити на вулицю. На вулиці сонце, ультрафіолет, воно все вбиває, там концентрація низька. І ти там будеш здоровішим. Пізніше до цього теж прийшли. І я про це говорив людям. Я просто намагався людей заспокоїти. Павле, але чекайте, так. Ваша подача була виходити на вулицю, але згадайте, будь ласка, Іспанію, Італію, де навпаки людей закривали в приміщеннях. Та всюди, та і в нас і штрафували. Та. І в нас, згадайте, і в нас, тих, і парки закривали, та, місяць в нас і того все, карантину та, жахливого, та, коли нас всіх позаганяли та, по приміщенню. Так, я пам'ятаю, коли була там, як тоді ото в минулому році провідна неділя, виставили там пости поліцейські, так. Не пускали людей. Це ж на вулиці. Як на мене, це масовий психоз, я не знаю. Поприбирати там цвинтар, ви ж на вулиці, під сонечком, це була гарна погода, це було все. Людей не пускали, люди якось там десь пробиралися, кудись там намагалися і все. Ну, а в чому сенс? А сенсу абсолютно немає в цьому всьому. І тепер ми зараз повертаємося до того, що так, це респіраторна інфекція, вона підкоряється всім законам респіраторних інфекцій. Так, якщо ти провітрюєш, якщо ти виходиш на вулицю, якщо ти перебуваєш, це все нормально, все нормально. Але скільки люди пережили? І я, дивлячись на це все, намагався просто заспокоїти людей. Да, при цьому я на що я тільки не натикався. В моїх коментах тегали Службу безпеки України і Національну поліцію. Говорили, коли я говорив попливали про те... Попливали на вас? Не попливали, але знаєте, якось так було, ну, якби трохи прикро, коли ти дивишся, ну, немов би люди йдуть невідомо куди, якби цей натовп, і ти намагаєшся цей натовп якось перевести до тями, сказати, ну, люди, добре, подивіться ж, ну, якби не все так, як вам змальовують страшно. А люди так йдуть і говорять: "Та, ні". Ну, бачите, воно було, ми не можемо зараз говорити про якусь геополітику і так далі, але як на мене, цей процес був спрямований для всіх, і алгоритм дій однаковий, практично для всього світу, і навряд чи наша розмова дозволить повпливати на все, що відбувається. Так, звичайно. Я коли був в Гаїті і зустрівся там з одним чоловіком, він місіонер, він сам з Голландії, і він, у нього немає своїх дітей, і він з дружиною вирішили просто їхати туди в Гаїті і там працювати серед цих людей. Його дружина лікар, вони приїхали туди, побудували там дуже гарну лікарню і лікують там людей. Адаптував, ну, усиновив декілька гаїтянських дітей, і все. І от я спілкуюся з ним, і він каже мені, я кажу йому, от він там вже на той час проживав, по-моєму, 13 чи 14 років. Я говорю, от за цей час, а якого результату ви досягли в своїй діяльності? І він каже, і за цей час я зрозумів, що я не можу вплинути на всю цю країну, на всю Гаїті. Але в моїй уяві, каже, це немов би якась така гаряча сковородка, на яку я капаю холодні крапельки. І протягом мого життя, говорить, ця сковородка не стане холодною, але мої крапельки хоча б чуть-чуть її охолодять. Я, каже, зрозумів, що моя місія полягає в тому, щоб оце усиновив я цих декілька дітей, працювати з цими дітьми, допомагати цим людям. І я розумію, що я несу малесенький вклад. Але якщо оці діти, яких я виховую, почнуть також вносити вклад, то з часом, можливо, в поколіннях буде якийсь результат уже відчутніший. І мені це так сподобалося. Знаєте, інколи ми хочемо там в якийсь момент протягом там якогось короткого періоду змінити щось там глобально. Світ ви не зміните, але те, що частині людей ви відчините очі, або дасте надію, або зміните її думку з приводу чи інших, це однозначно, тут без заперечень. І цього, напевно, достатньо для кожної маленької людини. Так. Звичайно, Павло. Знаєте, нещодавно у нас на каналі були представники з нашої головної служби здоров'я. Угу. І ось у запитанні, я не буду називати, хто це, можливо, це буде не дуже толерантно, запитання журналістів було таке.
Чому в минулому році і в цьому році не простежувалась епідемія грипу, тільки всі говорять про ковід? Так ось, один із владців сказав, що саме людина дотична до медицини, сказав, що все це через те, що ми носимо маски. У мене питання. Маски допомогли нам уникнути епідемії грипу? Ні, зовсім ні. А взагалі, от в моїй сім'ї, у мене дружина і п'ятеро дітей. А приблизно десь в березні 2019 року, якраз перед тим, як мав вводитися карантин, хтось із дітей захворів на звичайний ГРЗ. І воно так поширилося по сім'ї. І всі мої діти практично перехворіли. І оскільки дружина була весь час з ними, то і вона захворіла. Я на роботі зранку до вечора якось мало з ними контактував, ну, відносно, можна сказати, мало. І в результаті я не захворів. А потім пройшло там декілька місяців, і я захворів на ковід. Я залишався вдома, я нікуди там не ізолювався особливо. І ніхто, ні дружина, ні мої діти, ніхто не захворіли. Кілька місяців перед тим вони хворіли на звичайний ГРЗ. Є таке поняття, як активація власного імунітету. Коли людина хворіє, наприклад, у нас ж немає так, що одні ті самі люди постійно кожного року хворіють на грип. Та? Весь час, коли проходить епідемія грипу, є кожного року. Але частина людей хворіє цього року, частина наступного, тобто ті люди, які перехворіли цього року, вони вже впродовж наступних кількох років не хворіють. Хоча штами міняються. Тобто активується свій власний імунітет, і він починає захищати і від інших хвороб. Так само і в цьому випадку. Прийшов ковід, багато людей перехворіли на нього, в тому числі, ну, неофіційно цих людей дуже багато. І вони виявилися уже захищеними не лише від наступних штамів ковіду, але і від інших респіраторних інфекцій, які там могли бути на той час. Тобто маска тут ні до чого, вона не захистить. Ні, звичайно, ні до чого. Причому це ж не те, що ми там щось придумали, не те, що я щось придумав. Звичайна хірургічна маска, вона захищає від бактерій, таких крупних бактерій. Там якісь крапельки слинин не потрапляють, наприклад, на операційну рану, якщо хірург працює в масці. Але звичайна маска абсолютно не захищає від вірусів. І це напевно. І особливо, коли її носять в кишені місяць часу. Навіть якщо її носять на обличчі і на прикриваючи нос і рот. Для того, щоб бути захищеним від вірусів, потрібні спеціальні маски спеціального захисту. Звичайна маска не захищає, але тим не менше, ну, чомусь так. Якщо ми подивитися, наприклад, на ту саму Швецію, в якій взагалі там не вводили маски, наприклад, Албанія, в якій там не вводили, і деякі інші країни, в них ситуація не особливо відрізняється від інших країн. Тобто і там хвороба була, і там, де маски носили, хвороба Павле, була. Павле, мушу вас перебити, в нас лишилося 2 хвилини до ефіру, але я дуже хочу ще вас запитати. Наступна хвиля, яку нам прогнозують вірусу на осінь, вона чим відрізняється від попередніх? Я думаю, що особливо нічим вона не буде відрізнятися. Коли приходять холода, це якби це природній процес, і звичайно, що ця хвиля буде. Тільки я не думаю, що вона буде якась особлива порівняно з тими, які були раніше. І я не бачу передумов, щоб ця хвиля була якоюсь більшою чи страшнішою за другу хвилю. Навпаки, мені здається, що вона буде м'якшою, але я стверджувати про це не можу. Ну, проте не потрібно жахатися, не потрібно лякатися. Це звичайний нормальний процес. І якщо ви вже перехворіли, то швидше за все ви захищені від цих хвиль. Для тих, хто не читає ваш блог, ви за вакцинацію чи проти? Я не є противником вакцинації, але у мене є багато застережень взагалі до вакцинації і до тих умов, як це впроваджується. Тому що те, що впроваджується, знаєте, це те, нагадує дівчину, яка каже, я не хочу за тебе заміж, а хлопець каже, ти будеш тільки зі мною щаслива. Вона говорить, ну, але я все одно не хочу. Вона говорить, ну, якщо ти не хочеш по-доброму, то я тебе заставлю силою. І це, ну, це так виходить і так. Людям кажуть, ви вакцинуєте? Вона каже, ну, ми не хочемо. Ну, а ми вас заставимо, бо це для вас дуже добре. Ну, має бути якась воля людей, має бути вибір. Хочеш вакцинуйся, не хочеш не вакцинуйся. Якщо ти боїшся, вакцинуйся, не
не боїшся, не вакцинуєшся, та і все. Тоді це нормально. А коли от такий, от, знаєте, примус, прихований чи явний, чи ще якийсь, це, ну, так не повинно бути в нормальній демократичній країні. Спасибі вам, Павле, за сьогоднішню розмову, за відвертість. Я думаю, що ті, хто подивляться, не пожалкують, винесуть для себе багато іншого, тому що ви ламаєте стереотипи. Дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії був лікар-анестезіолог Павло Сільковський. Я бажаю вам всім, звичайно, бути здоровою, але і думати про своє здоров'я. На все добре.